Семеро зеків, яких відправили воювати в Україну, втекли з військової частини під Соледаром. До того, останні дні тривають пошуки іще десятків найманців, які також передумали помирати. Ставте лайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на Фабриці новин. З-під окупованого Соледару втекли семеро колишніх в'язнів. Вони проходили підготовку перед участю у бойових діях. Російські пропагандисти стверджують, що трьох уже встигли затримати у сусідній Луганській області. Стверджують, що їх знайшли у кафе у стані сильного алкогольного сп'яніння. Чоловіки знаходились в кафе «Брянки» і були в стані алкогольного сп'яніння. Ще одного дезертира застрелили самі, бо той хотів здатися. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про 20 втікачів, що покинули військову частину поблизу Сватово Луганської області. Мова також йде про колишніх ув'язнених. У російських окупаційних військах все частіше відзначаються випадки невиконання наказів командирів та дезертирства. Так, 25 травня близько 20 колишніх ув'язнених, які нещодавно пройшли прискорену підготовку та прибули для посилення підрозділу, що розташований в районі населеного пункту Сватове, викрили автомобіль КАМАЗ та вибули у невідомому напрямку. На цей час місце їх перебування не встановлено, пошуки тривають. Кілька днів тому стало відомо про 39 дезертирів з-під Лисичанська. Це були колишні зеки, щоправда, у складі підрозділів Російського міністерства оборони. Поки невідомо, чи маються на увазі одні й ті самі дезертири. У будь-якому випадку подібних інцидентів стає все більше. Так, ватажок ПВК «Вагнер» раніше розповідав про цю проблему і навіть серед регулярних вояк армії загарбників, а не лише серед колишніх зеків. Сьогодні один із підрозділів Міноборони втік із одного з наших флангів. Кинувши позицію, втекли всі та оголили фронт шириною майже 2 кілометри та глибиною 500 метрів. Добре, що ми його заблокували якось. Щоправда, і самі найманці з Вагнера теж тікають, але без такої публічної ганьби. Зруйнувавши повністю місто Бахмут, вони до 1 червня передають позицію кадровим підрозділам окупантів, бо самі більше не здатні чинити опір українським військовим. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найголовніші події. Ставте лайки і пишіть у коментарях, коли ж окупанти нарешті почнуть масово тікати з української землі. З вами була Наталія Мартинюк, це Фабрика новин.